Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про сенсаційний перехід тренера та спортивного директора з «Металіста» в «Дніпро-1», чергові трансфери всередині УПЛ та багато іншого. Друзі, завдяки донатам на платформі «Перемач» ми вже разом допомогли сотням військових. Щомісяця «Перемач» в електронному листі звітує про закупівлю бронежилетів, автівок для ЗСУ, формування медичних аптечок та вирішення гуманітарних потреб. Усе це можливо завдяки підтримці кожного, адже онлайн-лічильник допомоги від гравців «Перемач» вже нараховує більше 63 мільйонів гривень. Віримо у ЗСУ та наближаємо перемогу вільної нації разом. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Почну сьогодні вже ж з головної новини останніх днів. Це про те, що віце-президент «Металіста» Євген Красніков та головний тренер «Металіста» Олександр Кучер перейдуть у «Дніпро-1». Про це вже повідомляють вже два журналіста – це Михайло Співаковський та Ендрю Тодос. На ютуб-каналу «Тато та Київ» Євген Красніков заявив, що це питання вирішиться через 1-2 дні, і він хоче порадитися з Олександром Ярославським. Але я думаю, що це було умовно сказано, і ніхто радитися там не буде, тому що Ярославський вже давно не причетний до «Металіста», тому що ми всі розуміємо, що людина, у якої є підозра на вбивство, є також підозра на те, що він допомагає російським бізнесменам. А також нещодавно була новина про те, що він хоче продати свою яхту, і, як мені здається, олігархи та бізнесмени продають свої яхти тільки тоді, коли вже дуже погано їм. Тому він про «Металіст» і близько не думає. Що стосується конкретно переходу Красникова та Кучера, то, можливо, хтось вважає їх зрадниками, але я так не вважаю, тому що за словами Красникова, він хоче, щоб «Металіст» заробив на орендах своїх гравців, які підуть у інші клуби, щоб зберегти клуб і у майбутньому, можливо, продовжувати розвиток цього клубу. Що стосується майбутнього «Металіста», то, як на мене, тут два варіанти. Перший – це заморозити свої виступи в чемпіонаті України, як зробили це Маріуполь та Десна. Тому що, наскільки я розумію, зараз ніхто не примушує грати у футбол. А другий варіант, який, скоріш за все, і реалізується, це «Металіст» продовжить своє існування, буде грати у чемпіонаті України, але не з таким сильним складом, яким він був у першій лізі. Так, буде інший тренер, буде інший спортивний директор, але там є фахівці, які можуть робити непогані результати. Також повідомляється, що виконуючим обов'язки головного тренера «Металіста» буде Олександр Презетко, і, як на мене, це дуже непоганий тренер. Він мав досвід, коли «Металіст» догравав свої останні матчі у 2016 році, а також він очолював «Металіст» 19-25. І, як на мене, Презетко навіть краще, ніж Кучер, тому що Кучера можна тільки вважати зараз перспективним тренером, тому що було незрозуміло, як саме грає команда Кучера у першій лізі, тому що, як на мене, вирішували гру у матчах «Металіста» тільки особисті навички гравців. Що стосується гравців, які можуть перейти з «Металіста» у «Дніпро-1», то це, скоріш за все, будуть легіонери, які допоможуть дніпровському клубу у Єврокубках. До того ж, для легіонерів перейти у «Дніпро-1» буде непоганою пропозицією, тому що коли вони будуть грати у Єврокубках, вони будуть базуватися у Польщі, а у «Дніпра-1», як мінімум, у Єврокубках буде 8 матчів. А також УПЛ зробить календар так, що коли наші клуби грають у Єврокубках, то вони будуть грати після цих матчів між собою, щоб зіграти там же у Польщі. Тому загалом ми маємо 12 матчів за кордоном, і, як на мене, це непогана пропозиція, щоб перейти у наш клуб. А що стосується саме прізвищ, то тут я назву три прізвища – це Фарес Балулі, Брайан Ріаскас та Пауліньо Боя. Український захисник Ярослав Ракицький близький до повернення в донецький «Шахтар». Як повідомляє журналіст Віктор Вацько, представники гравця та клубу ведуть переговорний процес, який може завершитися найближчим часом. Нагадаю, що Ракицький провів 10 років у складі гірників, зігравши у понад 300 матчах. У січні 2019 року Ярослав перейшов до «Зеніту», також має 54 матчі за національну збірну України. І, як на мене, для «Шахтаря» це дуже сильне підписання, тому що навіть у кращі часи Ракицький зміг би посилити гірників. І як показник, це благодійні матчі, коли Ярослав грав за «Шахтар», і тоді він показав, що він дуже якісний та сильний гравець. Захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко може замінити зірку Аякса, якого продають у топ-клуби Англії.
Захисник Шахтаря і збірної України має хорошу пресу у Європі. Лідер гірників міг би стати чудовим підсиленням для Аяксу у нинішнє міжсезоння, вважає Барт Сандерс. Враховуючи, що Аякс майже продав Лісандро Мартінеса, то вони хочуть запросити нового універсального гравця. На трансфер натякає ще один факт. Представники 26-річного Матвієнка у соцмережах обмінялися підписками з класом Яном Хунтеларом, який зараз є радником правління Аяксу. Український нападник Дніпра-1 Артем Довбик увійшов до шорт-листа німецького клубу «Айнтрахту». Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, німецький клуб планує виділити на придбання форварда 8 мільйонів євро. Повідомляється, що ця сума не задовольняє Дніпро-1. Минулого сезону Довбик забив 14 м'ячів та віддав 5 асистів у 18 матчах Дніпра-1 у всіх турнірах. Також нагадаю, що Артемом Довбиком цікавиться італійський Торино, який нещодавно розпрощався зі своїм основним форвардом Андреа Белотті, який покинув клуб на правах вільного агента. Кривбас на своєму офіційному сайті оголосив про закінчення співпраці із 18 футболістами. Криворізький клуб попрощався з Володимиром Заїменком, Денисом Баланом, Глібом Бухалом, Данилом Полонським, Денисом Васіним, Андрієм Мостовим, Романом Льопкою, Олександром П'ятовим, Назаром Маліновським, Олексієм Збуним, Олександром Горватом, Дмитром Чернявським, Євгеном Павлюком, Артемом Гордієнко, Ігорем Яровим, Крістіаном Ілічичем, Вагнером Гонсалвесом та Іваном Семеніхиним. І насправді, незважаючи на те, що вони розпрощалися з повним складом та навіть з лавкою запасних, це є хорошою новиною. Тому що якщо розпрощалися, то зараз вони будуть підписувати кращих гравців і вже підписали семерих новачків. Тобто, можливо, під Юрія Вернадуба створюють максимально комфортну і нову команду. Віце-президент Ворскли Олег Лисак поділився планами на літнє трансферне вікно. Ми активно працюємо на трансферному ринку, але не все просто. На сьогодні у розташування команди прибули Давид Пуцлін, Джо Козайков, також очікуємо на Джаєба Якубу. Теж найближчими днями приєднається досвідчений українець, з яким буде підписано контракт. Плануємо укласти дві угоди з легіонерами, резюмував Лисак в етері телеканалу «Еспресо». І, можливо, вже відомо, що це будуть за легіонери. У минулому відео я розповідав про болівійського захисника, ну а другий – це нападник металіста 1925. Як повідомляють портал «Футбум» та телеграм-канал «Бий біжи», форвард металіста 1925 Марлісон близький до переходу у Ворсклу. 24-річний нападник, який минулого сезону виступав за харків'ян, буде орендований полтавцями. Угода планується терміном на один рік і включатиме опцію викупу гравця. Футболіст вже вилетів до Польщі, де має приєднатися на зборах до зелено-білих. У минулому сезоні за металіст 1925 він зіграв 15 матчів та забив 5 голів. Склад Дніпра-1 у літнє трансферне вікно поповниться двома гравцями – Сергієм Чоботенко та Артемом Гробовим. Про це повідомляє Football News. Чоботенко підписав попередню угоду з дніпрянами ще взимку. 25-річний захисник виступав за Маріуполь впродовж останніх 4 сезонів, перебравшись в команду з Академії «Динамо». Що стосується Громова, то він прийняв рішення не продовжувати контракт з «Орею» та приєднатися до Дніпра-1 в поточне трансферне вікно. 32-річний вінгер перебував у луганському колективі з сезону 17-18. Одеський «Чорноморець» продовжує підписувати нових гравців. На цей раз гравцем «Одеситів» став Сергій Петько. Раніше він вже виступав за «Чорноморець» у 2013 році, коли вони грали у фіналі Кубку України та у Лізі Європи. Потім Сергій Петько грав за «Верес», «Волинь» та навіть за першолігову «Жемчужину». Швидкість, вміння оперативно правильно оцінити ситуацію та відмінне бачення поля. Сподіваємось, всі ці футбольні якості Сергія допоможуть йому в надійній грі у захисті і ефективних підключеннях в атаку, пише офіційний телеграм-канал «Чорноморця». Олександрія на офіційному сайті повідомила, що за командою більше не буде грати Кирило Ковалець. Ковалець був одним із лідерів Олександрії. Минулого сезону до важкої травми провів 11 матчів, забив один гол і зробив 2 асисти. Я трошки не розумію, чому він вирішив не залишатися в Олександрії, тому що після важкої травми йому буде важко знайти новий клуб. Так, їм цікавився Дніпро-1, але я думаю, що зараз, коли в Дніпро-1 можуть перейти гравці з металіста, то вони не будуть розглядати цей варіант. Але все ж таки, я думаю, що Ковалець зможе перейти в клуб, який грає у Єврокубках. А ось у той же час Олександрія підписала півзахисника «Динамо» Артема Шулянського.
Він перейшов у статусі вільного агента та підписав трирічний контракт з містянами. Про це повідомила прес-служба клубу. Шулянський в складі «Динамо» в минулому сезоні провів 10 матчів в юнацькій лізі УЄФА і забив один м'яч. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!